Прогноз погоди на середу – 21 грудня. Схід сонця – 7 година 33 хвилини. Захід – 16 година 7 хвилин. Місяць у Дівій – Терезах. 22 місячна доба. За народним календарем, 21 грудня вшановується пам'ять преподобного Потапія і святої Анфіси. Анфісу в народі називали рукодільницею, оскільки дівчата з цього дня розпочинали шити. Наші пращури підмітили, якщо дерева вкривалися інеєм на Потапія, буде багатий урожай фруктів. На хороший урожай вказував і сніг, який своєю важкістю гнув на деревах гілки. Якщо у цей день чули грім, то готувались до сильних вітрів. Стихійних явищ у цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 18,3 – був зафіксований у 1948 році, а найвищий – плюс 13,7 – у 2015-му. А ось якою буде погода 21 грудня, дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 21 грудня 2016 року у Миколаєві та області погода буде ясною. Вдень можлива ненадовга окупація неба хмарами, без опадів, на дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний – від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не зміниться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 770 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря зменшуватиметься. Вдень – близько 53%. В Миколаєві нічна температура – мінус 7 градусів, а вдень – мінус 3 градуси. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується мінус 6, мінус 8, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 2 до 4 градусів нижче нуля. Це був прогноз погоди.